МБК «Миколаїв» припинив серію із 4 фіаско поспіль у чемпіонаті Суперліги, здолавши на власному паркеті БК «Київ». Американський тандем корабелів Кріс Фейбер – Джош Майо вже на старті зустрічі 6 балами без відповіді окреслив переможні плани господарів. Утім, Євген Сахнюк із Максимом Сандулом до середини першої чверті анулювали відставання столичних. Зустріти першу коротку перерву у статусі лідерів миколаївцям допоміг Мартін Скравченко, котрий влучав здалеку зрідка, але дуже доречно. Стишити ходу у наступній 10-й хвилинці біло-синіх змусили Сандул із Бобровим, котрі потужно вдарили з-під кільця. Утім, Дуейн Мітчелл відповів тією ж зброєю, напрацювавши для місцевої команди плюс 6. Одразу після великої перерви Джош Майо довів перевагу миколаївців до 9 балів. Та передчасне заспокоєння мало не завершилося крахом для підопічних Агріса Гальвановскіса. Нестрибний цього вечора Сандул у середині третьої чверті зменшив до мінімуму різницю. Щоправда, вже згадані Майо і Кравченко влучаннями з периметру повернули корабелам впевненість. А Ігор Чумаков за 2 хвилини до фінальної сирени фактично зняв питання стосовно переможця. Кияни ж влаштували фінальний штурм, змусивши місцевих уболівальників понервувати, але на більше вовкам забракло часу. Відтак 55-51 на користь МБК «Миколаїв». Вагомий дабл-дабл українського центрового Максима Сандула не врятував киян від розчарування, тоді як серед тріумфаторів вже звично найкорисніше зіграв Джош Майо.